Цього тижня закарпатці по-справжньому відчули на собі прихід літа. На вулиці температурні коливання від 27 до 35 градусів. І у кожного свої методи боротьби із високими літніми температурами та аномальною спекою. Напоями. А ще чим? По розуму. У річку. Басейн. Стараюся по холодочку ходити, водичку пити, так не газовано. Та й так, менше буде на вулиці. Кондиціонер маю вдома. От. А так... Про холодні напої п'ю, водичку там. Кока-колу купляємо, сам холодильник і кондиціонер включаємо. Поночі, коли лягаю спати, там духота. Такое і в бані. Лікарі ж радять у таку погоду бути максимально обережними і не потрапляти під прямі сонячні промені. Я би не рекомендував закарпатцям, які не звикли до такої аномальної спеки, виходити гуляти, коли сонце в зеніті є, тобто це від 10:30-11 до 3-ї години, тоді, коли найбільш жарко і сонечко знаходиться в зеніті, коли є найбільш такий прямий кут падіння сонячних промінів і коли є найбільш ризик сонячних опіків, а також теплового удару. Варто носити головні убори та не використовувати в одязі синтетичні тканини. Використовувати одяг, який буде добре перспірувати, в якому ви, наприклад, спотівши, ви зможете легко охолонути і не будете створювати додатковий такий термічний ефект. Тому синтетичні речі у такий період часу використовувати в одязі не рекомендую. Обов'язково треба вживати багато води. Нагадаю, що в нормі питний режим – це є 30 мл на кілограм маси тіла. Найпопулярнішим способом спасіння від спеки наразі є використання вентиляторів та кондиціонерів. Та чи не зашкодить це вашому здоров'ю? Використання вентиляторів, вони показані, тобто можна це робити, але пам'ятайте, що якщо приміщення не прибиралося волого тривалий період часу, то люди, які мають алергії, можуть мати загострення у зв'язку з тим, що буде пилюка ганятися. Треба бути обережними при використанні кондиціонерів і зберігайте правильний температурний режим. Якщо ви, наприклад, маєте на вулиці температуру 35, то в приміщенні бажано зробити не менше, ніж 26-25 градусів Цельсію. Не варто робити 18, оскільки такий перепад температур буде приводити до того, що буде організм дезадаптований і ви швидше за все захворієте на ангіну або якусь застудну захворювання. Ну і, звичайно, відвідування басейнів та різних водойм чудово допоможуть впоратися із високими температурами. Проте, пам'ятайте, все потрібно робити в міру та з дотриманням рекомендацій лікарів, аби не заподіяти шкоди своєму здоров'ю.